У Басовому куті нарешті побудують каналізаційні мережі. Це одна з найболючіших тем для нашого міста, адже щороку говорять про все більше забруднення озера, бо стоки з приватних будинків трапляють до Басового кута. Тож проєкт каналізування району втілюватиме в життя рівне облводоканал. Тобто у нас стоїть задача з мікрорайону Басів кут відвести 1000 метрів кубічних господарсько-фекальних стоків для подальшої очистки. Не спішимо. Повторюю, господарсько-фекальних. Даний проєкт не передбачає вирішення питання відведення поверхневого стоку, поверхневих вод. Це паралельний проєкт, який треба вирішувати в комплексі. Це відведення дощів, снігів, талих вод із проїжджих частин. Тобто даний проєкт не вирішить питання Басового кута і підтоплення саме ґрунтовими водами або водами, які дощові талі. Даний проєкт лише розглядає відведення господарсько-фекальних і унеможливлення забруднення водоносних горизонтів. Процес каналізування тривалий, втім, він вже запущений, кажуть у міській раді. Кажуть, кошти на проєкт виділять за схемою співфінансування. Частину братимуть з місцевого бюджету, ще трохи візьмуть з Європейського інвестиційного банку. Втім, і це ще не все. Мешканцям також доведеться вкластись. Фінансування, то схема буде дуже проста. Ну, найперше, це бюджет міста. І я думаю, що лева частка впаде саме на навантаження на місто. Безумовно, якщо водоканал доведе до логічного завершення свій проєкт з ЄІПом, то буде частина коштів, ви чули, 8 мільйонів за рахунок Європейського інвестиційного банку і співфінансування мешканців. В такій пропорції, перше, самі очисні споруди і магістральні каналізаційні мережі будуємо ми за свої кошти, 100% бере своє місто, а от вже вуличні мережі до будинків і підключення будинків, вуличні мережі 50 на 50 з мешканцями, а підключення – це виключно мешканець кожної квартири, будинку сам розробляє проєкт і врізається в нашу каналізацію. Це буде вигідно, бо це буде набагато дешевше, ніж якщо б викачувати септики машинами і вивозити. Втім, щоб проложити колектор, мають бути витримані всі відповідні норми. Відтак розповідає міський голова Рівного Володимир Хомко, ймовірно, виникнуть проблеми з земельними питаннями. Та все ж шукатимуть шляхи їх вирішення. Будуть проблеми, у нас вже є проблеми з земельними питаннями, це і самозахвати, і навіть і не самозахвати, і оформлена земля. Бо щоб проложити колектор, то треба відстані і таке інше. Будемо з кожним індивідуально працювати. Ми вже мали досвід, бо сукуті прокладали, намучились страшенно. Очисних споруд буде 5. Термін їх експлуатації складає від 30 до 50 років. А сама ідея наземних очисних споруд належить Національному університету водного господарства та природокористування. Юлія Ляшчук, Павло Невесенко, випуск новин.